Голова наглядової ради національного конкурсу «Молодіжна столиця України» Олександр Ярема вручає відзнаку міському голові Тернополя Сергію Надалу. До отримання титулу ще не передавайте, ще ні. Отак, тримайте. Олександр Ярема розповідає, як визначали переможця конкурсу та скільки міст подали заявки на участь. Сусіди наші, Румунія, в них якщо 5-7 міст подається на конкурс, то вони вважають, що це вже достатньо велика кількість. В Україні таких міст було 49. Тобто фактично ми маємо дуже багато і дуже великий запит від міст, від громад з тим, щоб показати себе, розказати, що вони роблять, які ініціативи реалізують в місті. Ми маємо комісію, яка складається з представників громадського суспільства, громадянського суспільства, представників міжнародних організацій, представників органів державної влади. Комісія зроблена таким чином, щоб, власне, з різних секторів, з різних сегментів подивитися на ті заявки, на ті ідеї, які міста дають на конкурс. І тут дуже важливий аспект. Конкурс – це не тільки про те, що зроблено, але і про те, що буде зроблено. Тобто місто каже, в нашому місті зроблено такі-то ініціативи і реалізуються такі ініціативи, але ми також хочемо зробити таке-то. І, власне, комплексна оцінка, і в фіналі з 10 міст виграв Тернопіль. Молодіжною столицею в 2019 році був Кам'янець-Подільський. Делегація з цього міста приїхала до Тернополя, щоб розповісти про заходи, які проводили в Кам'янець-Подільському, та поділитися досвідом їхньої організації. Один з членів цієї делегації – директор департаменту молодіжної політики Кам'янець-Подільської міськради Петро Гаврилюк. Чоловік розповідає, що змінилося в Кам'янці-Подільському після перемоги в конкурсі. Цей статус дає, напевно, багато речей, і серед них це в першу чергу, як для нас, для представників міської ради, це співпраця з молоддю, розвиток молодіжної політики і заходів для молоді. Завдяки отриманому статусу і підтримці з Міністерства молоді і спорту на той час в Кам'янці-Подільському в рамках заходів молодіжної столиці України відбулося понад 40 заходів. Всі вони носили досить різний характер і охопили якнайбільшу аудиторію саме серед молоді. Співорганізаторка заходу «Молодь офлайн», начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міськради Христина Білінська розповіла, які заходи планують провести в Тернополі в цьому році. Це буде 250 різноманітних заходів, це культурних заходів для молоді, спортивних заходів, в тому числі молодіжних заходів, які стосуються певних набуття певних навиків, компетентностей. Будуть 50 основних великих заходів, де молодь може відбуватися. Це великі всеукраїнські заходи, це місцеві заходи, які спрямовані власне на роботу із молоддю. В «Молоді офлайн» говоримо про те, що молодь не в онлайні, молодь не в соцмережах, молодь не пасивна. Ми говоримо, офлайн – це молодь та, яка активна, яка вийшла з соцмереж і може діяти. Це та молодь, яка розуміє, що вона може щось змінити. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.